На Кіровоградщині ковід-лікарні заповнені хворими майже на 50%. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Наразі в умовах стаціонару лікується близько 500 пацієнтів. Більше 20 людей у критичному стані та під'єднані до апаратів ШВЛ. За словами медиків, протягом останніх 2 тижнів кількість госпіталізацій невпинно зростає. Пов'язується з британським штамом вірусу, який нещодавно зафіксували в області. ВОДА зауважили, якщо в наступні кілька днів ліжковий фонд завантажується на понад 50%, то Кіровоградщина потрапить у червону зону. За тиждень бачимо на 3% збільшення рівня госпіталізації. 3% начебто невеликий показник, але фактично він нашаровується в геометричній прогресії. Просто перебіг захворювання саме в цій хвилі, яку ми зараз спостерігаємо, він важчий, ніж той перебіг, який був раніше рік тому.